Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ця дівчина стала переможницею конкурсу краси у Дніпрі, а тепер активно готується до конкурсу «Міс Україна». І ми з нею сьогодні поспілкуємося. Це Віолетта Вінокурова, переможниця конкурсу краси «Міс Дніпро 2023». Дякуємо, що прийшла сьогодні до нас, Віолетта. І будемо спілкуватися. І взагалі хотіла зізнатися, що ж спонукало тебе взяти участь у конкурсі краси? Почнімо з того, що я стою в агентстві First Model, яке саме і зробило це, організувало цей конкурс. Тому якось мені так предложили, і я сказала, так, звісно, це конкурс був міжобласний. Я до цього вже приймала участь у інших дніпровських конкурсах, але вони були класу трошки нижче, а це новий рівень для мене, і я дуже хотіла прийняти в ньому участь, тому так. Вирішила все ж спробувати свої сили, так? А що тобі потрібно було для того, щоб піти на конкурс? Чи були особливі умови? Ні, особливих умов не було. Просто гарна зовнішність, впевненість в собі, харизма якась таке. А як ти думаєш, ось багато ж дівчат таких з харизмою, зовнішністю, але на конкурси йдуть не всі. Що потрібно для того, щоб потрапити на конкурс? Це обов'язково треба бути в модельній школі, в агентстві чи ні? Чи це можна самому? Ні, зовсім не обов'язково бути в агентстві якомусь, чи бути професіональною моделлю, щоб прийняти участь у конкурсі. Просто треба мати бажання. А що тобі допомогло отримати цю корону? Ти стала кращою і все ж серед інших учасників ти показала себе з кращого боку, стала переможницею. Як тобі це вдалося? Та я не знаю. У нас була дуже важка підготовка, дуже багато репетицій. Деякі були на 8 годину ранку, деякі в 9 годин вечора. Це не кожна змогла би приїхати на всі ці репетиції. Були дівчата, які зовсім не репетували до цього. Були, які кожну репетицію приїжджали, дуже готувалися. І корону не отримали, так? Готувалися. Я уявляю, як їм було після того прикро дізнатися, що я ходила на всі репетиції, я приїздила на 8 ранку, я все для цього зробила, і ні корони, ні стрічки, нічого не отримала. А були в тебе такі випадки? Чи був у тебе такий досвід раніше? Так, у мене було. Перший мій конкурс, він називався Summer Kids Дніпро. Він проходив в 21-му році. І там я не зайняла зовсім ніяку високу позицію. Нагороду. Але готувалася. Але так, да, готувалася, дуже хотіла зайняти там віце-міс, міс. Але так буває у житті, що не отримала в цей раз, в слідуючий вже результати будуть краще. Не зупиняйтесь на цьому. Віолетта, а скажи, будь ласка, ти висновки після своєї невдачі, після того, як ти не отримала призового місця, зробила якісь? Над чим ти працювала потім? І що для тебе оця невдача дала? Я в перші рази була більш такою закритою, боялась якоїсь невдачі, боялась себе якось більш показати, не посміхалася. А чому не посміхалася? Тому що було все таке нове, перший раз там.
А тепер зробила висновки, почала посміхатися скрізь. Так. Ну, можливо, тобі хотілося посміхатися, як ти думаєш? Чи ти собі зробила таку настанову, треба посмішку? Хотілося, але було якось, приймалось якось з цього. Боялася. А чого ти цього разу боялася? Цього разу не так. Все прям було... тому що це мій третій конкурс, але дівчаток було дуже багато, моїх конкуренток. Скільки? 19. І із всіх номінацій було міні, міс та місіс. І в моїй номінації було більше всього дівчат. Тому шансів було чуть-чуть поменше. Але все одно, але ти все одно зробила все можливе. Да. Які були виходи? Виходи були, перший – це синій льон. Це був український вихід в вишиванках, платтях. Були дуже гарні вишиванки. І такий український, все по-українськи, все по-нашому. А віночок ти не вдягала, ні? Така ситуація вийшла, що для нас, для нашої номінації, привезли тільки 3 віночка, і тому їх розібрали тільки 3 дівчаток. Тому що, коли ми приїжджали на примірку, ці віночки були, і нас фоткали з цими віночками. Але їх, ну, сказали, що якщо їх розкуплять, то, ну, не привезуть. Тому так случилося, що в нас тільки 3 дівчатки були. Так, і ще які були виходи? Наступний вихід був у діловому костюмі, ну, у мене. Ну так, а в тебе, до речі, такий дуже строгий, чорний такий діловий костюм, так. Твій власний. Ні, не мій власний, це... Це все вам давали, так, на вихід? А якби він був маленький для тебе, великий? Андретан. Ну, я розумію, це наші дизайнери українські, вони дуже хочуть також брати участь у різних заходах, і щоб їхнє ім'я звучало. І все ж, якби цей костюм тобі не підійшов? Ну, ми приїжджали на примірку до самого магазину, і там нам давали декілька варіантів там костюмів, платтів. Ось, я обрала те, що більш сподобалось. Можна було обирати те, що тобі подобається. Да. Ага. Ну, хоча б так, бо я чула, що на конкурсах може бути і така історія, коли ти вже знаходишся за кулісами, і із усього того вбрання тобі просто дають будь-що, вдягай, і неважливо, маленьке воно на тебе, велике, так, і все. Так, це буває, але саме на цьому конкурсі у нас було дуже багато примірок, тому... Пощастило, можна так сказати так. І велика сукня така, це вже нарядна. То твоя була чи теж? Так, це вже твоя власна сукня. Угу. Оце вона, ми зараз бачимо, так? Золота. Так, так. Угу. Хто тобі її підбирав? Ви з мамою купували чи як? Так. Вона ще у мене з предыдущого конкурсу. Угу. Ну, тобто ви купили один раз, тепер же ж треба кудись так носити цю сукню. А ось що тобі дає взагалі участь у конкурсах? На що ти розраховувала і чи є можливість потім себе представляти там на міс Україна, міс Європа, міс Всесвіт? Що для цього потрібно? Так, це дає якусь наступну поштовх, наступний до наступного конкурсу, то що у тебе більш буде номінацій у наступний раз. Ось, і у жовтні цього року я лечу на Miss World, ну, представляти це... Україну. Mm-hmm. Тобі запропонували вже? Так. Mm-hmm. А що потрібно для того, щоб показати себе з кращого боку? Підготовка, підготовка, ще раз підготовка. Моральна, фізична і так далі.
А моральна – це зрозуміло, фізична. Ти вправи якісь робиш? Та ні. Ну, дефіле, позування більше, якісь нові позиції там. Угу. Але ти, мабуть, на дієті сидиш? Ні. Нічого, їси все, що тобі хочеться. Так. Бач, як тобі пощастило. І ну ти ж ще маленька, 15 років тобі. Так. І що, на конкурсі «Міс світ» ти підходиш по віку? Так, це конкурс «Little Miss» і «Little Mister». Не пам'ятаю, з якого віку починається, але так, підходжу. Можна їхати. Чи є там якісь умови? Тобто, можливо, зріст враховується, статура, чи просили дані твої? Не пам'ятаю. Ну, ми ж дані вносили для цього конкурсу, тому дані... Може, щось зміниться до жовтня? Ну, можливо. Вищою станеш або, не знаю, там, погладшуєш, ні? Я жартую, насправді. Я думаю, що ні, нічого так кардинально не зміниться і навряд чи за півроку, хоча бувають різні, мабуть, випадки. Так, бувають. Так, можливо, потрібно буде щось перенадіслати вже перед самим конкурсом. З приводу суддів, наскільки вони були об'єктивними, як ти вважаєш? Ну, у нас, почнемо з того, що у нас було доволі багато дівчат, всі були доволі красиві. Ну, я не можу сказати, що є якісь негарні дівчата. Всі по-своєму дуже гарні. Тому я б, якщо була суддю, я б навіть не знаю, кому би дала перемогу, тому що це дуже тяжкий вибір. І з приводу цього... А як ти думаєш, на що вони звертали увагу? Я думаю, що вони більш звертали увагу, ну, в першу чергу, на зовнішність, на твою самоподачу, як ти себе подаєш, як ти ведеш себе на подіумі, яка у тебе там уверена, неуверена походка. Угу. Там. Ну, це в тебе все є. А скажи, будь ласка, от якщо потрібно буде сказати про мову, про себе, ти що будеш говорити? Ну, я скажу все, як є. Моє життя. Я там Віолетта, мені стільки, я з міста Дніпро, мої там хобі, там усе. А розкажи нам теж цікаво. Ну, з самого дитинства я займаюся різними видами спорту, такі як танці, плавання. Що там ще було? Гімнастика, черлідінг навіть був. А зараз які види спорту? Зараз прям такі не особа, просто угу. Вже підтримуєш, там, підтримуєш свою просто форму. Просто підтримуєте угу. форму без всяких видів спорту. Зрозуміло. А які є хобі в тебе? Хобі прям такі. Ну, я люблю малювати. Я в цьому році поступила на в коледж дизайну, на спеціальність дизайн одягу. Це було моєю мрією. Ось, хочу стати дизайнером в майбутньому. Будеш шити моделі різні для показів? Так. Можливо. А чи є вже розробка майбутніх моделей? Так, так. Так? Трошки є таке. Угу. Ти поки що малюєш чи вже відшивала колекції? Ні, шити ще не дуже вмію. Корона така досить важка. Так. Вона не тримається в тебе на голові поки що. Ні? Приміряєш? Так, давай. Звісно. Давай. Покажи, як тобі так. О, тобі дуже личить, ти знаєш? Дякую. Треба голову тримати рівно, і щоб вона трималася. А скільки тобі треба було стояти в цій короні? Та не дуже довго нас просто фоткали, потім запрошували на дачу інтерв'ю, там фотки біля фону. Ну, угу. Ну не особо довго, але
Потримала корону, так. Ну, бачиш, потрібно і зараз готуватися вже, тому що хто знає, яка там корона буде, на міс Україна чи на міс Всесвіт? Так, в два рази більше. Куди ти поїдеш? Треба, щоб в тебе все трималося на голові, на твоїй, так? Гідно, щоб ти представляла. Чи треба знати мову? Українську, це зрозуміло тут, на наших конкурсах, а англійську? Чи є такі вимоги? Англійську... Прям так не зможу сказати, але мені кажуть, здається, що якась база повинна бути, тому що це ж інша країна і... Ну, може, щось спитати, можливо, захочуть в тебе дізнатися от, про твої думки, про твої мрії, про те, хто ти взагалі. Ось, можливо, англійською мовою потрібно підготувати промову невеличку так, про себе. Так, може таке бути. Угу. Так, ну що, Віолет, ти знаєш, я сподіваюся, що дівчатка наші, україночки, зможуть показати себе якнайкраще на усіх конкурсах, куди би ти не потрапила. І я бажаю тобі успіху, щоб цей конкурс «Міс Україна» вдалося тобі теж виграти. Готуйся. А ми будемо чекати результатів і з задоволенням послухаємо тебе вже після участі в цьому конкурсу. Дякую. Дякую тобі, а ми зустрінемося за декілька хвилин.